Доброго ранку, вітаю вас і, користуючись нагодою, вітаю з вчорашнім днем працівників телебачення, вітаю колектив каналу «Еспресо». Важливу роботу робите, вас в Запоріжжі дивляться, судячи з того, що мене в транспорті вже впізнають після ваших ефірів, так що вперед до спільної перемоги. Пізнають і що кажуть? Ну, кажуть, молодець, що давай там швидше, братан, виганяє всіх, все там, я ж кажу. Запорожці сповнені оптимізму, у нас от вже запрошують людей в волонтерські центри, шукають нові робочі руки, щоб робити окопні свічки, різні там побутові прилади, обігріву для хлопців на фронті. Так що Запоріжжя сповнене оптимізму, тільки вперед, тільки до перемоги. Ну, тільки що ми говорили з Олександром Скориком з Харківської обласної ради і тішилися тому, що немає повітряної тривоги. Вже сказали, що може... вчорашнього полудня. Та, майже добу вже не було. І ось вона вже просто зараз почалася. Вже червона є Харківська, Сумська, Полтавська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Одеська області. Ось, на жаль, так воно зараз є. Ну і Луганська, звичайно. Прокинулися москалі і натиснули на кнопочки. Або підняли літаки якісь небо, або ще що. Я спитаюся також, що зараз відбувається, в принципі, на запорізькому напрямку, чи там є якісь пожвавлення, можливо, туди перекидають якісь підрозділи з-під Херсона зараз росіяни, що взагалі можуть сказати про це? Пожвавлення є, ворог зараз активно перейшов на таку фазу, вони б'ють по сільськогосподарських підприємствах, по фермерських господарствах, це от крайні три тижні, ну така тенденція загрозлива, яка проявляється, знищують вони там птахофабрики, ну такі окремі там цехи, б'ють по іншим підприємствам, при цьому одразу в своїх пабліках верещать, що нібито Україна б'є по аграрним підприємствам для того, щоб нібито там запровадити чи створити якийсь голод. Ну, ми ж всі чудово пам'ятаємо, яка влада на Україну в останні століття приносила мінімум 4 голодомори. Є постійні обстріли, у нас близько там 10-15 громад, які перебувають під постійними обстрілами. В окремі дні до 80 обстрілів фіксується. Стосовно ротації цих всіх кадрових вінігретів російської армії Запорізької області, що ми, хлопці, бачили з Легіону Свободи, вже остаточно підтверджена інформація, це чмобіки з Пензи, Ленінградської області та Краснодарського краю. З Пензи вже декілька двохсотих поїхало додому, ленінградці нещодавно заїхали, ну як нещодавно, можливо десь тиждень отак от. І також зайшли свіже сформовані підрозділи з Краснодарського краю, і це оці так звані батальйони територіальної оборони, які вони створюють у себе там в Росії. Тобто оці такі, ну, регіональні оці військові підрозділи, вони зараз заходять. Стан їх забезпечення вкрай низький, мотивація вкрай низька. Єдине, що у них мотивація, це грабувати місцеве населення, тому що вони одразу обходять, шукають вільні хати, грабують місцевих таких дрібних підприємців, і всі вони шукають горілку. Я не знаю, до того були буряти, заходили першим ділом, шукали горілку, тепер ці заходять, шукають горілку. Може, у них і мета спецоперації була – знищити всю горілку на території України. Я, чесно кажучи, не знаю. Мені складно це коментувати, але такі факти є, і вони не поодинокі. А вони шукають і знаходять? Вдається знаходити? Так, звісно. І тут треба сказати, що, на жаль, є місцеві горе-підприємці, які їм з радістю, ви ж знаєте, що в кожному населеному пункті є такі люди, небайдужі в лапках, які і днем, і ночі тобі продадуть самогонку, горілку. Прізвища цих людей, патріотичні партизанські сили викладають в соцмережах, так що родина знає своїх героїв в лицо. Хто торгує навіть на крові в умовах військової агресії, налагоджує бізнес з окупантами. Ну, з одного боку, якщо б вони їх споювали так зовсім до чортиків, то було би добре. Але з іншого боку, ми розуміємо, що окупанти в стані алкогольного сп'яніння, ну, напевно, вдаються до власне, тих своїх звірських методів, про які ми вже всі дуже добре наслухані. Ну, я також питаюся, яка ситуація є зараз в Мелітополі. Там повідомлялося про те, що там відключили російські канали. Що там зараз відбувається?
значить, продовжують партизани наші вправно працювати, ну так, без особливих подробиць, там є вибухи і підриви, і працюють проти місцевих окупаційних адміністрацій. Стосовно відключення каналів, це як піддать робота Балицького і його команди, тому що вони там все це контролюють, і це може використати, може бути ними використано як елемент тиску на місцеве населення, залякування і погроз і так далі. Вони неодноразово вже вдавалися до подібних схем, там відключали воду, відключали світло і все це звалювали на українські сили безпеки і оборони. Тобто це, ну, я так підозрюю, що це провокація самих росіян. Стосовно таких, а я ще хотів зазначити, там в одній з громад Запорізької області наші захисники підірвали залізничний міст для того, щоб росіяни не заганяли по ньому свої боєприпаси, тому що з тої громади неодноразово ракетами С-300 обстрілювався і обласний центр, і прилеглі до Запоріжжя громади. Так що, як в принципі, сили спротиву доволі таки активно працюють для того, щоб нам на голову не летіли російські касетні снаряди. А що відбувається в Бердянську? Ну, хорошого там нічого не відбувається. З такого, що можна відзначити, наші, скажімо так, агенти нам передають, понаїхало туди дуже багато московських емісарів, оцих от пропагандистів, які там налагоджують оці всі там різні спортивні, громадські, молодіжні клуби, рухи, движення. Багато російських журналістів наїхало, вони там займаються це створенням філіала оцих всіх їхніх пропагандистських засобів масової інформації і займаються зомбуванням населення, якби це от, ну і, скажімо так, інформаційними спецопераціями, інформаційною війною проти української армії, проукраїнських активістів. Зараз їх цих інструкторів наїхало дуже багато на територію Запорізької області. Чесно кажучи, ну, доволі таки незрозуміло. Вони чудово розуміють, що буде контрнаступ українських сил, що вони якби не можуть просунутися, що може повторитися для них ситуація Херсону. Тим не менше, вони просто, ну, женуть сюди своїх інструкторів, завозять різні методички, літературу, якби тут насильно переводять освітні заклади на свої російські от ті всі стандарти. Плюс до того наобіцяли тим школярам, які все-таки зважилися, чиї батьки зважились віддати їх до проросійських шкіл, що вони навіть оцей навчальний рік закінчать там без екзаменів, без нічого, їм видадуть там якісь дипломи, сертифікати чи атестати. Нам доволі таки незрозуміло.